Свічки пам'яті, чергова жертва на трасі у Червоній Слободі. І як у Смілі потеплішало. Про це і не тільки у підсумковій інформаційній програмі «ЧСН постфактум». Починаємо. Жорна голоду. 26 листопада ми вшановуємо жертв Голодомору 32-33 років. Щороку цього дня українці схиляють голови, у хвилині мовчання запалюють свічки в пам'ять про мільйони заморених голодом і тих, хто пережив геноцид. Десятиліттями правду про ті часи говорили потайки, пошепки із застереженням, щоб ніколи і нікому пропочути. Проте пам'ятали – згадувати, до віку берегти імена кожного, єдине, що можуть зробити ті, хто вижив і не дав згинути українському роду. Спогади, звичайно, це не є такими приємними, але вони визначальні багато в поглядах на життя. Михайло Чернусі про Великий Мор оповідала бабуся і мама. Каже, не все почуте зі спогадів психологічно в змозі переповісти. Ті розповіді брав близько до серця і усе уявляв. Особливо його вразила історія бабусного сусіда Івана Амросієвича. Чоловік пережив голодну зиму і вийшов на призьбі на осоні погрітися. Був опухлий і кволий, а його повантажили на підводу, вивезли на кладовище, де і поховали заживо. А потім інші люди, це вже бабушки розказували, що його там в цю ж яму разом з іншими туди скидають і скинули його туди, а він іще руку підняв і знак подає, що «та я ж іще живий», розумієш. Ну а ці розповіді, ну мабуть, що психіка їх трохи тяжко сприймає, і навіть такі є розповіді, які я пам'ятаю, але я їх не в змозі щось погане з мене оповідати. Родина Михайла Чернухи вижила завдяки сімейним коштовностям, які дідусь у Черкасах обмінював на харчі у магазині для торгівлі з іноземцями «Торг-Ін». За мішечком якоїсь крупи йому доводилося долати понад 90 кілометрів. Шлях цей був небезпечний. Одного разу його пограбували, але таки зуміли вижити. Показати конкретно, хто загинув, з якої родини. Бо от була спроба створити таку загальну національну книгу пам'яті, але достатньо часто тоді робили таким формальним шляхом. Тобто була вказівка, район зібрав якісь дані, але достатньо часто велика кількість сіл взагалі випадала з цього, не говорячи про конкретних людей. Це дуже важливо. Тема Голодомору завжди має бути в полі зору дослідників, каже історик Віталій Масненко. У часи незалежності свідомість українців змінилася. Соціологічні дослідження показують, що понад 72% громадян вважають ті події геноцидом. Хоча в колах фахівців і досі не все однозначно. Зокрема, тривають дискусії про загальну кількість демографічних втрат, які понесла Україна. Фігурують різні цифри – від 4,5 до 10 мільйонів. Насправді, ці деталі не такі важливі, вважає Масненко. Відзначає, насамперед, необхідно дійти розуміння, чому це трапилося, зрозуміти тяглість російсько-радянської політики геноциду щодо українців як народу впродовж всього часу співіснування з імперією. На цьому важливо мати такий виховний момент. Тобто, коли ми долучаємо до цього і наших студентів до цієї роботи, долучаємо учнів шкіл збирати свідчення про Голодомор. І це не є тільки, бо дехто каже, що це формальність якась. Ні, насправді це є дуже важливо, коли навіть от молода людина, спілкуючись з тими свідками, які ще є живі, може все-таки почути якісь реальні речі, які тоді відбувалися. Цікаво ще одне і надзвичайно важливе. Адже це все, що відбувалося, його ж робили людськими руками. Односельців. Їх таких небагато було, як правило, неграмотні, сильно петущі, або ті, що повернулися з Сибіру. Там невеликий гурт таких людей був. От, вони виконували з задоволенням, з великим, на таку місію. Саме найгірше те, що і тоді такі люди були, вони і на сьогоднішній день не перевелися. Сьогодні потрібна не символічна, а справжня, прилюдна і поіменна реабілітація мільйонів українських селян, замучених голодом.
Герої нашого наступного матеріалу у той жахливий для України період було лише 4 роки. Своїми спогадами він поділився із нами. Григорію Онуфрійовичу 87 років. Він родом з села Широке, що на Дніпропетровщині. Голод, яким морили український народ, застав його у 4-річному віці. Батьки були бідними селянами. Коли почалась колективізація, до колгоспу не пішли. За це й загинули, розповідає дідусь. Адже годували тільки тих, хто працював у колгоспі. Далі потрапив у дитбудинок, але там теж не доїдав, бо на день давали лише одну солону рибину та воду. Йому пощастило, адже заможня родина маминої сестри його всиновила. Він мало що пам'ятає, але 4-річному хлопчику вкарбувалося в пам'ять, як усіх, хто помирав, голодною смертю скидали у яму. Мертві валялися не мертві, а і живі ще валялись на вулиці. От. І був такий дід Микола, який їздив і собирав цих людей. Підбирав і тих, які ще живі були. І от очевидці розказують, що вони йому кажуть: «Микола, та я ще живий!» А він каже: «Ти все одно помреш, а мені троячку за тебе дадуть!» І кидав у бричку і відвозив туди в яму. Григорій Онуфрійович пережив і другий голодомор 47-го року. Тоді він уже працював і отримував пай. Та він ніколи не вірив у те, що родюча земля раптом стала неврожайною. Кажуть, вибачте, що неврожай був, це все брехня. Ходили все, вишукували, забирали все до зернини. От. Тільки тих підкармлювали, хто в колгосп пішов. Вже тоді Григорій Онуфрійович твердо знав, що не допустить, щоб його сім'я голодувала. Для цього постійно працював. До Черкас вони разом з дружиною приїхали слідом за донькою, коли та вийшла заміж. Зараз пані Надія готує одну з найулюбленіших страв чоловіка. Рисовий суп із м'ясом, з курятиною. Так що повинно бути смачно, а хто знає, як воно буде. Каже, за це й покохала молодого Григорія, що працьовитий, мудрий та справжній господар. А він же, у свою чергу, дотримався обіцянки, що його сім'я завжди буде сита. Але й досі, коли згадує батьків, знайомих, яких забрав голод, чоловік не стримує сліз. Чергова жертва дороги смерті на сумнозвісній трасі Київ-Чигирин-Кременчук у селищі Червона Слобода. На смерть збили чоловіка. Два тижні тому небайдужі селяни провели тут акцію протесту «Врятуємо життя». На мітингу громада вимагала від влади встановити світлофор або хоча б освітлення на цій ділянці траси. Та доки автодор та чиновники шукають крайнього, дорога смерті забрала іще одне життя. Вікторія Будовіцька продовжить. Траса Черкаси-Чигирин тягнеться вздовж села Червона Слобода. По обидві боки розташовані дитячі садочки та школа, тож батьки і діти щодня ризикують власним життям. Адже пішохідний перехід не освітлюється, тут немає світлофору, а встановлювати лежачих поліцейських на дорозі державного значення заборонено законом. Загиблий Володимир Шевченко був сам водієм, розповідає його дружина Олена. Повертаючись додому по пішохідному переходу, чоловіка збила вантажівка. Я його чекала, телефон не відповідав. Позвонила сестра і сказала, що Володю збила машина. Я виїхала сюди, тут уже поліція, ограждення, все. Він тут якраз от біля остановки. Мене не пустили, я не бачила. За останні 4 місяці це 12-та дорожньо-транспортна пригода на аварійно-небезпечній ділянці, говорить активістка Юлія Околічна. Зібратись на мітинг 5 листопада селян змусила смерть 13-річної школярки. Збиралися люди, місцеві жителі, перекривали дорожній рух. Була представники райдержадміністрації, сільський голова, були всі державні мужновладці, да, які бачили це. Зараз говорять, що готується проект на освітлення. Спочатку мова йшла за світлофори, тепер говорять уже за освітлення. Освітлення тут встановлять найближчим часом, запевняє заступник голови Черкаської районної адміністрації Петро Коренюк. Далі планується освітити ділянку траси від в'їзду в населений пункт зі сторони Черкас аж до кінцевої зупинки міського транспорту. Зараз у нас розробляється проект на освітлення цього відрізку дороги. На сесії сільської ради буде виділено 30 тисяч гривень і на сесії районної ради 70 тисяч гривень для фінансування цього проєкту.
а потім вже згідно кошторисної документації будемо вже дивитися по коштах, скільки потрібно на саме встановлення електроопор для освітлення і встановлення світлофорів. Самі селяни часто невідповідально ставляться до небезпеки на дорозі, жаліються водії. Жодних катафотів чи інших світловідбивачів немає ані на одязі, ані на велосипедах слобідчан. Люди вибігають на дорогу без знаків, без ніяких непознавательних. Тобто вони вважають, що вони праві. Взяли і вийшли. Водителя не встигають ні затормозити, нічого. Тим більше ночі, коли туман і дощ, їх зовсім не видно сьогодні. Тож нині залишається тільки сподіватись на швидке облаштування електроопор та освітлення. Допоки ж місцеве населення має турбуватись про власну безпеку самотужки. Усі 9 котелень працюють, а поточний борг перед «Нафтогаз України» погашено. 3 дні жителі Сміли були без тепла. Від початку опалювального сезону тут 4 рази вимикали котельні і кожного разу на 2-3 доби. А все через підприємство «Сміла Енергоінвест», яке заборгувало «Нафтогазу» майже 90 мільйонів гривень. Нині борг реструктуризували та визначили ліміти на кожен місяць. Якщо підприємство регулярно платитиме гроші, сміляни будуть із опаленням. То чому мерзли? Дивіться. Ну, от я доторкнувся до батареї, вона холодна. І холодна не тільки зараз, а воно вже так кілька днів холодно. 71-річний Михайло Михайлович – військовий пенсіонер. Він служив батьківщині майже 30 років і не думав, що на його старість випадуть такі випробування. Уже третій день, як він мерзне у власній оселі. Ясно, що ми змушені одягатися, добре, як кажуть, закутуватися. Приходиться якось приспособлюватися, але нам, старшим людям, це не дуже корисно, бо всі ми вже не маємо таке здоров'я, щоб оце в холоді жити. Плюс 13 на термометрі у квартирах, мінус 2 та сніг на вулиці. А міська влада і теплопостачальне підприємство «Сміла Енергоінвест» відмовчуються. Люди обурені, тому що це ще нема зими, а що буде надалі? І ніякої перспективи, ніхто нічого не обнадіє і нічого конкретного не каже. Особисто я звертався і пробував дозвонитися в той же «Енергоінвест», який «Сміла Енергоінвест», який постачає тепло. Телефон не відповідає. А тим часом вимкнені 9 із 21 котельні. Без опалення лишилося 40% будинків міста, серед них і 6 шкіл. Виявляється, вирішити ситуацію нема кому. Виконувача обов'язків міського голови немає на місці, кажуть у відпустці. Знаючи, що ситуація у Смілі складна з опаленням, виконуючий обов'язки голови написав сам собі заяву на відпустку, сам собі підписав і поїхав відпочивати. Довелося втрутитися в ситуацію керівництву області. Дійшло вже до того, що це небезпечна, надзвичайна ситуація. Вдарять морози, взагалі не запустять ці котельні. Ви будете мільйони коштів викидати на те, щоб запустити роботу самої системи. У мене таке право є, я можу ініціювати перед Верховною Радою проведення позачергових виборів у місті Сміла. Тому що така на сьогоднішній день безвідповідальність приводить до реальних проблем і нерозуміння тоді громади. Проте місцеві управлінці запевняють, у них усі борги сплачені. Відключення, відверто кажучи, незрозуміло, чому воно відключено. Вони предоставили сьогодні платіжки. У нас заборгованість на сьогоднішній день, текуча заборгованість, проплачена, в плюсах навіть йде, приблизно на 5600 гривень. Напередодні ми провели комісію надзвичайних ситуацій. Результатом цієї комісії був лист в правоохоронні органи щодо службової діяльності, перевірки господарської діяльності з підприємства «Сміла Енергоінвест». Станом на вчорашній вечір всі борги по підприємству «Сміла Енергоінвест» були оплачені, поточні борги. Крім того, була вирішена домовленість з НАК «Нафтогазом» підприємства «Сміла Енергоінвест» по реструктуризації боргу. Відповідно, отримано номінацію на ліміти. І вчора, відповідно, був здійснений запуск всіх 9 котелень, які були відключені в місті Сміла.
Найсучасніше обладнання, комфортні умови та досвідчені фахівці. За кілька тижнів у Черкасах відкриють обласний перинатальний центр. Про це в ексклюзивному коментарі нашим журналістам повідомив голова Черкаської обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко. Заклад вже укомплектований кадрами та має керівника. 16 грудня на сесії обласної ради об'єкт передадуть до обласної комунальної власності. У перинатальному центрі виходжуватимуть передчасно народжених та хворих малюків, а також дбатимуть про здоров'я жінок із ускладненнями вагітності. Найсучасніший перинатальний центр, найсучасніші умови створення, найсучасніше обладнання. Це вже європейська практика, європейські підходи. І відповідні умови, які створені для наших жінок, для майбутнього покоління, відповідають сучасним європейським умовам. І до кінця року обов'язково ми відкриємо. Не знищувати малий бізнес. Із такими закликами у Черкасах мітингували підприємці. Із 1 січня адміністрація бази ОПС підвищує орендну плату на 30%. Таке навантаження торговцям не під силу. Кажуть, вони і так ледь виживають, а з такими розцінками будуть змушені піти в тінь або взагалі припинити свою діяльність. Зразу як купляла цей контейнер, був під'їзд, були зремонтовані дороги. Більше 10 років на цій базі торгує Юлія Стрікаленко. Каже, якщо раніше від покупців не було відбою, то останні 2 роки ситуація вкрай тяжка. Заробленого ледь вистачає на оренду контейнера. За нього жінка платить 1700 гривень щомісяця. У нас тут умови ринкові. Щоб продати, треба винестися, занестися. За день буває по 3 дні по 0. Просто нічого не заробляємо. А от податок ми платимо як 2 категорія, того, що база тут оформлена як оптово-роздрібна база у приміщенні. Горіхи, сухофрукти та насіння. Окрім одягу на прилавку продавчині Катерини і вирощена вдома продукція. Каже, аби прожити, торгувати доводиться усім. Минулого тижня бідкається продала лише 2 речі, вторгувала 200 гривень. На ці гроші прогодувати сім'ю не в змозі. Неважно, яким ти товаром торгуєш, чим ти не торгуєш, ну кожна людина не витягує. Ми, виходить, платимо оренду і більше нічого немає. І так, як це, я не можу сказати, наша власність, не наша, тому що контейнерами купляли. А іменно самих бумажок, що воно наше, не наше, такого немає. От ми стоїмо раді того, ну ви поняли, як прив'язані. 2017 року підприємці чекають з острахом. У нових договорах адміністрація бази вартість оренди підвищила на 30%. Окрім цього, зростання мінімальної зарплатні до 3200 гривень потягне за собою і збільшення податків. Різке зростання курсу долара, відсутність кредитних коштів у банку вимило всі обігові кошти кожного підприємця. У нас немає резерву. Сьогодні, якщо чуть-чуть коливнеться орендна плата чи послуги надані нашою адміністрацією, якщо сьогодні збільшить міська влада місцеві податки і збори, то підприємці практично не будуть мати коштів, за що проводити свою діяльність. Вони всі закриються. Просто так умре наша база ОПС, як вмерла база Бакалія. В той же час, наголошує Зоя Максимчук, чисельність тіньових підприємців з кожним днем зростає. І вони створюють нерівні умови конкуренції, при яких вижити легальним платникам податків вкрай важко. Тож боротися слід саме з тіньовим бізнесом. Сильна сторона України і нашого Черкаського краю – це та тіньова економіка, це нелегальні підприємці, які здійснюють сьогодні свою діяльність, взагалі не сплачуючи ніяких податків. Їх не хвилює ні підвищення мінімальної заробітної плати до рівня 3200, їх не хвилює ріст тарифів, їх не хвилюють податки, місцеві податки і збори. Вони собі працюють в зовсім інших умовах і зачасту їх кришує місцева влада або чиновники інших. З'ясувати в керівництва бази ОПС, чи підуть вони на поступки підприємцям і відмінять підвищення орендної плати, нам не вдалося. Двері у дирекції журналістам не відчинили. Кажи, не відкривайте. Та нас небагато. Скільки журналісти? Ми журналісти, хочемо взяти коментар. Контрольна перевірка. 2 тижні тому екоінспекція та адміністративний суд заборонили проводити будівельні та гідротехнічні роботи на території садового товариства «Славутич», що у селі Коробівка на Золотоніщині. Та чи законослухняні представники кооперативу, разом з екоінспекцією з'ясовувала наша Юлія Норовкова.
Хлопці, виходьте, поліція приїхала до вас. Незважаючи на заборону адміністративного суду проводити тут будь-які роботи, коли ми приїхали, техніка працювала. Та як тільки робітники побачили камеру, техніку вимкнули, а самі сховалися у гідротехнічній споруді. На заклики поліції робітники так і не вийшли. Перевірка виявила, що рішення суду тут не дотримується. Тому, окрім патрульних, викликали і слідчо-оперативну групу. За результатами перевірки було встановлено, що у садового товариства «Славутич» відсутні документи на право користування чи на право власності земельної ділянки, відсутні проекти, якими встановлюються водоохоронні зони. І на підставі цього було винесено рішення про заборону проведення будь-яких будівельних та гідротехнічних робіт. Житель Коробівки Володимир Мельніков каже, конфлікт між селянами і членами кооперативу давній. Чоловік обурений, адже керівництво Славутича надає хибні документи. Тому що ми все время питаємо, де їхні документи, які то є. Вони все розкажуть, що вони є, є, а з мокрими печатями нічого в нього на самому ділі немає. Приїхав голова кооперативу і його заступник. Вони вели себе дуже агресивно і сказали, що, мовляв, рішення суду трактують невірно. Таким чином, проведення будівельних і гідротехнічних робіт ОСТ «Славутич», села Коробівка Золотинська, Черкаська область забороняється закон і підбиває замону. Так, ідіть у Коробівку, ми там нічого не робимо. Де ваша юридична адреса? Свою позицію аргументують тим, що садове товариство розташоване не в Коробівці, а в її адміністративних межах, а юридична адреса кооперативу не відповідає вказаній в ухвалі суду. Та й взагалі вся документація укомплектована відповідно до закону. Після довготривалих гучних перемовин правоохоронці заборонили користуватися земснарядом і передали його на зберігання голові об'єднаного садового товариства «Славутич». У Черкасах в районі річкового вокзалу демонтували кіоск. Управління інспектування міста оголосило у такий спосіб масштабну війну незаконним мафам. Найближчим часом знесуть 30 тимчасових споруд та півсотні рекламних конструкцій. Про перші результати прибирання міста від самовільно облаштованих кіосків – далі в сюжеті. Цей магазин ще декілька років тому слугував місцем зібрання любителів оковитої. Потім власники його закрили, а от прибрати споруду забули. Хоч і вдень, хоч і вранці, хоч і ввечері багато людей, на жаль, п'яних, які тут бушують, лякають дітей і так далі. Тому я проти. Містяни переконані, такі заклади місту не потрібні. Наверное, некоторым, которые нездоровые, потрібні, а нормальному человеку нет. Робота кипить ще зранку, працівники розрізають споруду. Далі магазин відвезуть на склад, а звідти його вже зможе забрати власник, заплативши штраф та вартість демонтажу. Як правило, власники приходять зупиняти роботу управління інспектування кулаками та погрозами. Власника ми пробували знайти, але, на жаль, він на наші запрошення не відгукується. Він закритий, як ви бачите, вже досить давно. Тут притон людей якоїсь такої незвичного способу життя відбувається. Виходили вже сьогодні вранці от мешканці цих будинків, дякували. Нині управління інспектування стало самостійним структурним підрозділом в апараті міської ради. Тому, обіцяє керівництво, розпочнуть масштабну боротьбу із незаконними мафами. Тим більше черкасці наголошують, більше довіряють супермаркетам. Більше супермаркету, тому що там більш цивілізовано, за сроками дивляться. Я б в кіоскі ніколи б не купила. До кінця року знесуть 30 тимчасових споруд та 50 рекламних конструкцій. На їх демонтажі з міського бюджету виділили 200 тисяч гривень. Зачіски, макіяж у готичному стилі. У Черкасах відбувся конкурс «Снігових королев». Над казковим образом моделі майбутні порукарі чаклували не одну годину. У Вищому професійному училищі номер 13 відбувся півфінал всеукраїнського конкурсу. Була там і наша знімальна група. Третій рік поспіль студенти училища змагаються за кращий образ снігової королеви. Цього року повелительку зими мали зобразити у готичному стилі. Конкурсантку Тетяну на створення образу надихнув відомий фільм «Малефісента». Каркас був зроблений зарані, це роги спеціально зроблені, спінопласт там самі робили. А далі це просто поступово обматуються волоси, ще раз обматуються, і так поступово. А в кінцевому результаті це все вже начісується і виставляється. А от снігова королева Вікторії оригінальна і неповторна. Десятки шпильок, не один шар лаку для волосся. Її модель гідно витримала усі етапи створення образу. Снігова королева – це для мене зачіска об'ємна, прическа
То есть вона йде об'ємна, йде в синіх тонах, в синіх, білих тонах, холодних. Сам образ, ну, якось більше до прически підходить. Більше такі теж голубі та на білі. Головна умова конкурсу – моделі зі світлим кольором волосся. Дебютувала у конкурсі блондинка Таміла. Крім креативної зачіски, у дівчинки казковий мейкап. Я в цьому образі почуваю себе комфортно. Подібні конкурси допомагають студентам розкрити свій творчий потенціал, продемонструвати свій талант. Судді оцінювали роботи дівчат за кількома критеріями. Оцінюється прическа, то форми, то чистота роботи, ну і гармонічність повністю образу. Дуже важливо сказати, що ми проводимо це мероприятие, да, це полуфінал, відповідно, буде фінал в місті Києві 7 декабря. Переможниця півфіналу поїде на Всеукраїнське свято краси. До слова, на минулорічному конкурсі в Києві перше місце виборола красуня з Черкас. Ви дивились «Чесен постфактум». Ми завжди в курсі головних подій області. Дякую за увагу. Побачимось.